Va bene. Per la rete. Trudno tutaj wygrzebać. Trzeba kończyć już tu, żeby wiecie, że przebiło te liście trochę do ziemi. Ja zbierał lisiczki, że nie ma niczego. Tam jeszcze parę grzybów. Зараз покажу. Бачу, ще два є. Вже добре. Ось такі грибочки зростали. Наш дубині. Ось справжній білий гриб. І пізній ножка, як ви бачите, груба. Так, треба щось шукати. Там ще є два. Оті вже трохи інакші. Ну, от вони, грибочки. Такі. Зараз його достану. Мій пес щось знайшов. Також там парпає. От. Ще є один. Не побачив, то їх є три. Зразу 5 грибочків на одному місці. Решта все перекопане. Ось такий у нас ліс. Такі гриби. Зараз я їх помаленьку розриваю. Попробую завтра продати. Тут вже пізно, скоро ніч. Побачу ще шутки. Ще два. Ура! Вже скільки грибів на одному місці. Тут, напевно, ніхто не горів. Ось така дубина. Якби було так багато грибів сюди, б я не натішився. Всім дякую, Львівщина.